Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося останній 22-й номер журнальної серії «Трактори світу». Це була українська серія, журнал якої чомусь друкувався російською мовою. Є випадки різні. Будемо мати надію, що в подальшому все виправиться. Це трактор Т-28Х3, спеціальний трактор для збирання бавовни. Він випущений для узбекських полів. Запускався на Володимирському тракторному заводі та Ташкентському тракторному заводі. 1960 до 1968 року. Спеціально у нього було спереду одне колесо, і він високо піднятий, щоб не ламати бавовну. Ось такий трактор, він мав різні модифікації. Щось 4 модифікації мав. Це в нас третя Х3. Бавовнезбиральний. Тут ще історія якась, що тракторів не стосується. Все тут написано, що це останній номер. А зараз давайте подивимось тракторець сам. Досить цікавий, важкенький, такий як взяти в руку, відчувається важкий, оце в нього корпус металевий. Тільки сама кабіна пластмаса, і колеса пластмаса, а шини гумові. Так досить тут непогано пророблений двигун, імітація. Газовидна труба окремою деталькою і профарбована срібним кольором. Фари також окрема деталька і профарбовані спереду срібним кольором. Ось переднє колесо не повертається, хоча б могли зробити, щоб воно оберталося. Колісні диски жовті, тут гума. Місце водія, тут кермо окремою деталькою, видно важелі, різні педальки там, сидіння, чомусь все пофарбували червоним кольором. Хоча могли сидіння і важелі пофарбувати іншим кольором. Тут такі габарити. І задні фари, прожектор також окремі детальки, пластмаса все і профарбовані срібним. Ззаду ще пристрій для щеплення різних машин додаткових, бавовнезбиральних. Так, знизу такий досить простенький. Є написаний масштаб 1-43 і марка трактора Т-28Х3. Ось такий, в принципі, непоганий тракторець. Давайте його подивимось ближче.
Сьогодні у нас на огляді був 22-й номер журнальної серії «Трактори світу» Т-28Х3. Трактор для збирання бавовни. До зустрічі!